через селище Тересва протікають дві річки – Тересва та Тиса, які регулярно підтоплюють дворогосподарства тамтешніх, адже дамби або напівзруйновані, а подекуди взагалі відсутні. Річка піднімає Тересва, вона розливається, заходить до нашої городи, в нашій оселі, і Тересянка плюс Тиса, і вони у нас вдома на подвір'ю приносять дуже великий нам ущерб. У 98-му таке було, у 2002-му було, тепер було, у 2015-му було, у 16-му було таке саме, у 13-му, кожен рік ми маємо проблеми із нашою річкою Тересянку, тому що немає, видите самі, немає берегоукріпління. Коли вода піднімається, то наступить з двох сторон. Тамтешні кажуть, неодноразово зверталися у селищну раду з проблемами підтоплення домівок під час весняних та осінніх паводків, але віз і нині там. Люди з острахом чекають чергового підвищення рівня води. Це залишилося до того місця, де Тересва впадає в річку Тиса, залишилося 3,5 кілометра, то практично у нас є незахищена частина бувшого нижнього складу Ушвінянського лісового комбінату, центральної частини селища і частина Тересіанського доку і житлового масиву по вулиці Заводська і вулиці Армійської, де є дуже сама серйозна загроза підтоплення. І зараз залишилося ще десь порядка 1 кілометра дамби будувати нижче моста до місця, де річка Тереса впадає у річку Тиса. Коштів у селищному бюджеті на будівництво дамби немає, тим паче, що це відповідальність держави. Побудови дамб – то є питання державного бюджету, і таких коштів у нас і не може бути і близько для того, щоб будувати. Так, сприяння може бути невеликими коштами для будівництва дамб, але ми власних коштів не маємо. З аналогічними проблемами стикаються жителі практично всіх населених пунктів Тячівщини, через які протікають річки. Державна програма ТЕС, вона не функціонує. Можете румунську частину показати, там працює. Справді, ось так виглядає берег укріплення Тиси з румунської сторони. На будівництво такої дамби за відсутності фінансової підтримки держави коштів у місцевих скарбничках не вистачить. Але депутати намагаються хоч якось попередити паводки на Тячівщині. Для цього на 6-й позачерговій сесії затвердили відповідну програму і спрямували гроші на її реалізацію. Для того, щоб профінансувати, зараз самі невідкладні такі, скажімо, вузькі місця, після цього от льодоходу, пов'язаний з паводком, який пройшов у лютому. Значить, там спрямовано 600 тисяч гривень для того, щоб зараз зробити ці невідкладні заходи. Велика біда і в селі Калини, в селі Ганичі, Дубове, Красна, Ущерна, Вонігово. В общем, у нас дуже багатьох сел, Нересниця, Вільхівці, дуже багатьох селах є проблемні питання. І щоб ще паводку їх такого не було, щоб хоча б захистити цей період. Зрозуміло, за кошти районного бюджету відновити дамби на всіх річках Тячівщини не вдасться. Державні програми з берегоукріплення не фінансуються. А місцевим жителям залишається сподіватися на милість матінки природи, аби опади цієї весни не призвели до паводків.